Льюіс Керрол. «Аліса в країні чудес». Скорочено. Розділ перший. Униз і вглиб кролячою норою. День розпочався нудно. Аліса сиділа на березі річки разом зі старшою сестрою і нудьгувала. Дівчинці набридло байдикувати, від спеки її хилило в сон. Зненацька вона помітила білого кролика, який кудись поспішав. Дівчинці не здалося дивним те, що він був у жилетці з кишенею, мав годинник і до того ж нарікав, що кудись запізнюється. Зацікавлена Аліса кинулася слідом за кроликом і без роздумів стрибнула за ним у нору. Усередині був глибокий колодязь, стіни якого були заставлені шафами та книжковими полицями. Аліса падала дуже повільно і все встигла розгледіти. Опинившись на дні колодязя, дівчинка схопилася і знову кинулась наздоганяти білого кролика. Але кролик раптом зник, а Аліса опинилася в підземеллі, де було багато зачинених дверей. Обійшовши підземелля, Аліса помітила скляний столик на трьох ніжках, на якому лежав маленький золотий ключик. А за шторкою вона знайшла маленькі двері, до яких цей ключик підійшов. Аліса відчинила двері і побачила крізь них чудовий сад. Залишалось вирішити, як пройти в такі маленькі двері. Раптом на столику дівчинка побачила флакон із написом «Випий мене». І, звичайно, вона так і зробила. Аліса поменшала і радісно побігла до дверей у сад. Але вона забула ключ на столику, і тепер його було не дістати. Аліса повернулася і побачила пиріжок із написом «З'їж мене». Вона відкусила шматочок, але нічого не змінилося. Тоді дівчинка з'їла увесь пиріжок і почала швидко збільшуватись. Розділ другий. Озеро сліз. Аліса так виросла, що вдарилася головою об стелю. Вона швидко схопила ключик і підбігла до заповітних дверцят. Проте пролізти туди вона вже не могла. Аліса почала так гірко плакати, що незабаром біля неї утворилася велика калюжа. Цієї ж миті вона помітила білого кролика, що знову кудись поспішав. Дівчинка гукнула його, і той від переляку впустив рукавички та віяло. Аліса підняла їх і, розмірковуючи про життя, незабаром помітила, як зменшилася. Причиною цього було чарівне віяло, яким вона обмахувалась. Аліса послизнулась і впала в калюжу сліз, яку сама й наплакала. Вона постаралась вилізти з неї, оскільки в ній ставало все тісніше від усіляких птахів і звірів, що впали в неї. Розділ третій. Гасай коло та довгий хвіст. Намоклі птахи й тварини стали думати, як їм швидше висохнути. Миша почала довгу й нудну розповідь, але тільки птах Додо дав найслушнішу пораду. Треба влаштувати біг по колу. Через півгодини усі набігалися і висохли. Розділ четвертий. Кролик крутить крутихвостом. Аліса знову помітила кролика, який нетерпляче шукав віяло і білі рукавички. Кролик переплутав дівчинку зі своєю служницею Мері Енн і наказав їй негайно вирушити додому за новими рукавичками та віялом, інакше герцогиня велить його стратити. Злякавшись, Аліса кинулась виконувати доручення. В будинку кролика вона не втрималася від цікавості і випила якусь рідину із флакона. Це призвело до того, що дівчинка виросла до гігантських розмірів і швидко заполонила собою увесь будинок і мало його не зруйнувала. Добре, що її закидали камінчиками, що перетворювались на пиріжки. З'ївши їх, Аліса знову стала крихітною та втекла геть. Довго вона поневірялася в трав'яних джунглях і мало не потрапила на зуб цуценяті. І нарешті опинилась біля величезного гриба, на капелюшку якого сиділа синя гусінь і поважно курила кальян. Розділ п'ятий. Що порадила гусінь? Аліса почала скаржитися синій гусені на свої нескінченні зміни в зрості. Дівчинка була незадоволена тим, що сягає лише 3 дюймів. Проте гусінь не виявила до цього цікавості, бо вона сама сягала тільки 3 дюйми заввишки. Гусінь все ж порадила дівчинці з'їсти шматочок гриба, якщо захоче вирости, чи з'їсти з іншої сторони, щоб зменшитись.
Вона відкусила шматочок з одного боку і одразу стала маленькою. Тоді вона швидко відкусила шматочок з іншого боку і почала рости. Її голова виявилася на довгій і тонкій шиї, а руки губились десь внизу, в зеленому морі лісу. Дівчинка хотіла нахилити голову до рук, але на неї накинулася голубка, яка звинуватила її в тому, що вона – змія. І скільки Аліса не доводила, що вона проста дівчинка, голубка їй не вірила. Тим більше, що Аліса зізналась, що теж їла яйця на сніданок. Голубка дійшла висновку, що якщо дівчатка їдять яйця, то вони теж змії, просто особливої породи. Нарешті голубка полетіла, а Аліса вибралася із лісу і почала по черзі відкушувати шматочки гриба. Дівчинка не виходила з лісу доти, доки не поменшала до 9 дюймів. Коли вона досягла такого зросту, то вирушила до будинку, що стояв неподалік. Розділ 6. Порося та перець. На порозі будинку стояв один лакей, схожий на рибу, і вручав іншому, подібному до жаби, запрошення герцогині завітати до королеви на партію в крокет. Аліса довго з'ясовувала у лакея жаби, чи можна їй увійти, але нічого не зрозуміла з його відповідей і, зрештою, сама увійшла до будинку. Аліса опинилась на кухні, де неможливо було дихати від диму і перцю. Кухарка варила суп у величезному казані, а біля неї сиділа герцогиня з немовлям. На кухні був і величезний кіт, що сидів біля печі і посміхався до вух. Герцогиня пояснила Алісі, що він усміхається, бо він чеширський. Несподівано герцогиня віддала Алісі немовля, а сама пішла переодягнутися до крокету у королеви. Дівчинка із подивом виявила, що тримає в руках не дитину, а справжню маленьку свинку. Тут дівчинка побачила на дереві чеширського кота. Вона запитала його, куди їй іти, а кіт відповів, що куди б вона не пішла, кудись точно прийде. Він розповів Алісі, де живе шалений заєць та капелюшник. А потім зник, а в повітрі залишилась лише його посмішка. Та незабаром чеширський кіт з'явився знову і спитав про немовля. Аліса сказала, що немовля перетворилося на порося. Кіт відповів, що він так і знав, і знову зникав частинами. Аліса вирушила до шаленого зайця і прийшла саме на початок чаювання. Розділ 7. Божевільне чаювання. Стіл був великий, але за ним сиділи тільки шалений заєць, Соня та капелюшник. Вони пили чай. Аліси почалась дуже дивна розмова із мешканцями будиночка. Вона дізналась, що говорити те, що думаєш, і думати, що говориш, це не одне й те саме. Заєць і капелюшник обговорювали годинник, який зупинився, і зробили висновок, що мазати його маслом з крихтами було зайвим. Аліса дізналась, що вони були змушені безперервно пити чай в покарання за те, що вбили час. В будинку завжди була 5-та година. Випиваючи чашку чаю, вони одразу ж бралися за наступну, бо їм не було коли навіть помити посуд. Заєць і капелюшник почали всіляко знущатися з дівчинки, залякувати і висміювати її. Не стерпівши такого зухвальства, вона мовчки встала і пішла геть. Незабаром Аліса опинилась в чудовому саду серед яскравих квітів та прохолодних фонтанів. Розділ 8. Крокет королеви. Дівчинка помітила, як садівники старанно перефарбовували білі троянди в червоний колір. Садівники сплутали і посадили не той сорт троянд, а за таку помилку королева могла наказати відрубати їм голови. Тут же з'явилася хода колоди карт із королем та королевою сердець, або червоною королевою. Королева, побачивши перефарбовані троянди, наказала стратити садівників. Аліса зрозуміла, що це лише колода карт, і перестала боятися. Дівчинка посадила карти, що завинили, у вазу, і солдати не знайшли їх. Тому солдати доповіли королеві, що від злочинців і сліду не лишилося. І всі були задоволені. Королева, яка любила страчувати своїх слуг за найменшу провину, запропонувала Алісі зіграти у крокет. Гра виявилася дивною. Кулями слугували їжаки,
молотками фламінго, а воротами – солдати. Та й правил у ній не було жодних. Аліса не відразу навчилась справлятися з фламінго, які виступали в ролі молоточків. Тим більше, що фламінго явно підігравали королеві, та її їжачки постійно тікали від Аліси. Тут з'явилася голова чеширського кота, і Аліса розмовляла з ним. Вона скаржилась на королеву та гру, а королеві не сподобався кіт, який не хотів цілувати їй руки, тому вона наказала відрубати коту голову. Але кат був спантеличений, адже у кота була лише голова, але не було тулуба, від якого її можна було б відрубати. Аліса порадила звернутись до герцогині, адже це її кіт. Але коли привели герцогиню, то кіт зник. Розділ 9. Розповідь казнащо не черепахи. Герцогиня розмовляла з Алісою, до кожної фрази підбираючи мораль, причому абсолютно безглузду. Аліса, заради вічливості, підтримувала розмову. Але тут з'явилася розлючена королева, і герцогиня поспішила зникнути. Гра тривала, але оскільки кількість гравців все зменшувалася, їх забрали, щоб відрубати голови. Незабаром залишилась тільки королева, король і Аліса. Королева знайшла сплячого грифона і звеліла тому відвести Алісу до казнащони черепахи, щоб дівчинка послухала його історію. Грифон сказав дівчинці, що все навколо – це комедія, і насправді нікого ніхто не стратить. Він привів Алісу на берег моря, де сидів сумний казнащоне черепаха. Давним-давно він був звичайною черепахою, жив на морському дні і ходив до підводної школи, де навчився чесати і пищати, а також 4 дії арифметики – добивання, відбивання, вноження і обділення, а також інші важливі предмети. Аліса відповіла, що теж навчається в школі, яка стоїть на поверхні. Але співрозмовник лише розсміявся. Він вважав, що в такій школі можна здобути лише поверхневі знання, а у них в морі навіть рибок вчать глибше. Казнащоне черепаха розповів про викладачів та дивні уроки в своїй школі, яких з кожним днем ставало дедалі менше, адже викладачі постійно зникали. Розділ 10. Омарова кадриль. Далі черепаха розповів, як приємно танцювати морську кадриль із омарами. Аліса вирішила, що це, мабуть, дуже гарний танець. Тоді казнащоне черепаха показав на ділі, як слід танцювати кадриль, і заспівав пісню про тріску. Потім Аліса читала вірші, і всі разом вони співали пісеньки. Але раптом грифон схопив Алісу за руку, почав кричати «Суд іде!» і кудись її поволік. Розділ 11. Хто вкрав пиріжки? Виявилось, що король і королева сердець влаштували суд над червовим валетом, якого звинувачували в крадіжці пиріжків. Потім почали викликати свідків. Першим свідком був капелюшник. Але він довго розповідав про те, що робить капелюхи на продаж, а Аліса в цей час почала рости. Капелюшник продовжував безглузду розповідь, а морські свинки, які йому аплодували, були видворені за межі приміщення суду, просто викинуті у вікно. Нарешті капелюшник закінчив і швидко зник, доки йому не відтяли голову. Потім викликали кухарку, яка відмовилась давати свідчення, і сказала, що пиріжки роблять із перцю. Соня поправила її, що із мармеладу. Королева хотіла усім відрубати голови. Але тут король викликав наступного свідка – Алісу – на перехресний допит. Глава 12. Свідчить Аліса. Забувши, що вона значно виросла, Аліса різко встала і перекинула лаву із 12 присяжних. Дівчинка сказала, що нічого не знає про цю справу. Король запропонував усім, хто на зріст більше версти, покинути приміщення. Усі подивились на Алісу, але дівчинка вважала, що вона менша за версту, і залишилася. У цей час білий кролик подав королеві щойно знайдений документ – вірші без підпису. І король оголосив, що вина валета доведена. Аліса обурилася і зажадала зачитати вірші. У віршах не було ніякого сенсу, і король вирішив, що валет у цьому винен. Аліса знову обурилася,
і ще трохи підросла. Вона почала кричати, що це не суд, а пародія, і що все довкола просто карти. Королева хотіла було відрубати їй голову, але дівчинці були не страшні карти, які зненацька піднялися в повітря і полетіли Алісі в обличчя. Вона почала відбиватися, але в цей момент прокинулась. Аліса сиділа на березі, а сестра скидала з її обличчя сухі листочки. Дівчинка розповіла сестрі свій сон, і та весело засміялася і відправила Алісу пити чай. Аліса підвелася і щодуху побігла додому, не перестаючи дивуватись, який же чудовий їй наснився сон. Озвучила крива Дар'я для довідка Biz.ua.